Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю. Про головні події дня спочатку коротко. Долар досяг позначки 16 гривень. Чи спроможний Нацбанк зупинити девальвацію гривні? Як отримати Шенген? Чому українцям відмовляють у в'їзді до Євросоюзу? І коли ми будемо на рівних з європейцями? Багатії теж плачуть через війну, політику та девальвацію. Худнуть статки вітчизняних олігархів. Як міністр із Кабміном судився? Справу Олег Мусій проти уряду почав розглядати суд. Коли завершать споруджувати Охматдит? Медики та політики шукають гроші для добудови найсучаснішої в Україні дитячої лікарні. П'ятеро військових загинули минулої доби у зоні АТО, ще 10 дістали поранення. У районах Донецька, Луганська та Дебальцевого не вщухають збройні сутички та артобстріли. До лінії фронту російські найманці продовжують стягувати бронетехніку. Водночас заряд ВС висловив занепокоєння тим, що окремі представники місії ОБСЄ на Донбасі здають терористам місця розташування українських військових підрозділів. Ми розраховуємо, що місія буде діяти неупереджено і не допускатиме вчинків, які можуть підірвати довіру до її роботи, в українському суспільстві. Присутність міжнародних спостерігачів розглядається як вагомий чинник забезпечення сталого миру на Донбасі. І це важливе завдання не повинно бути зруйноване, бо від цього залежить життя багатьох людей. Спецмісія ОБСЄ в Україні спростувала інформацію про те, що її представники буцімто розкривають позиції українських військовослужбовців на Сході. Про це повідомив голова спецмісії Майкл Боцюрків. За його словами, робота працівників організації нейтральна та неупереджена. Ми не можемо приховувати якісь факти, наприклад, обстріли чи виявлення озброєних осіб. Наша місія полягає не лише в тому, щоб сприяти діалогу, але й у встановленні нових фактів та інформуванні про них ОБСЄ. В українському МЗС не бачать жодних підстав для недовіри спостерігачам від ОБСЄ. Про це заявив голова департаменту інформаційної політики відомства Євген Перебийніс. За його словами, ОБСЄ – єдине незалежне джерело інформації на сході України, і всі звинувачення у їхній бік не обґрунтовані. Зокрема, Перебийніс спростував інформацію про те, що місія на 80% складається із представників Російської Федерації. В ній наразі працює 268 міжнародних спостерігачів, які представляють 39 держав-учасниць. З них лише 18 осіб, тобто з 268, є громадянами Російської Федерації. В Азовському морі ледь не затонув російський сухогруз. Судно рухалося у нейтральних водах у районі Маріуполя, коли по правому борту у морі пролунав вибух. За повідомленням російських рятувальників, ані сухогруз, ані його екіпаж не постраждали. Судно на контракті із береговими службами і рухається до російського берега. Повідомлення про інцидент з'явилося близько півдня. За повідомленням штабу оборони Маріуполя, ситуація у місті стабільна. Пограничные катера продолжают находиться на своих позициях. Суда военного и торгового флота не пострадали, а раненых сообщений не поступало. Силы антитеррористической операции продолжают контролировать ситуацию. 15,77 за долар. Сьогодні НБУ опустив гривню до нового історичного мінімуму. Знизив курс майже на гривню. Чому нацвалюта б'є антирекорди і чи може курс повернутися до позначки 12? З'ясовувала Євгенія Скорина. Я вам скажу, что на сегодняшний день Национальный банк Украины однозначно один из самых профессиональных, да, по написанию административных мер. Сам не похвалиш, ніхто не похвалить. Як у тій приказці. Тиждень тому очільниця Нацбанку Валерія Гонтарева хизувалась. Курс валют стабілізувала. Однак не счулася, як в обмінниках за зелений затребували майже 16 гривень. Вочевидь, тепер це оптимальний курс. То збалансований рівень курсу знаходиться на рівні 11,5, 11,9 або 12, да, это. Даже сьогоднішній рівень, який ви знаєте, гривна 13, він совершенно обоснований. Вот. Вже вдруге за Гонтаревою нацвалюта заходить у круте піке. Вперше полетіла влітку. Все через невмілу політику, кажуть експерти. Бо Україна впоралась уже принаймні з трьома девальваціями. У тому числі з падінням курсу гривні 2 роки тому. 2012, если помните, после выборов тоже был всплеск спрос.
Тогда, ну, тогда был Арбузов, если меня не память, или Соркин. Он фактически начал проводить аукционы и регулировать количество денег на межбанке. В результате мы в конце 2012 получили ревальвацию, хотя еще в ноябре была девальвация. Хоча НБУ вже почав торгувати валютою на аукціонах, результати невтішні. Ринок хоче купити 25 мільйонів доларів, а йому пропонують хіба що 5. Ми бачимо високі очікування експортерів, які хочуть високий курс. І ми бачимо низькі очікування імпортерів, які хочуть купити дешевше. На жаль, тієї валюти недостатньо для того, щоб задовольнити всіх і одних, і других, і в тому числі населення, яке має бажання просто зберегти свої кошти. Керівництво Нацбанку вже давно мало б заспокоїти населення та загасити паніку на валютному ринку. Зокрема, долучити до цього Мінфін, як у 2005-му та 2008-му, коли курс гривні захитався. Натомість Гонтарева вирішила спілкуватися виключно з банкірами. Зараз традиційно це посиділки голови Нацбанка і вибраних банкірів, які мали можливість купувати на аукціонах валюту по пільговому курсу. Курсова політика – це спільна відповідальність уряду і керівництва Національного банку. Ми зараз бачимо, що фактично уряд нібито спостерігає зі сторони, що відбувається. Вже подейкують, що новий парламент попросить Гонтареву з посади. А НБУ невдовзі отримає нового керівника, від якого таки затребують фіксований курс, аби спекулянти не наживалися на валютній паніці. Чому там 15-16? Чому не 12-13? Взагалі, я вважаю, справедливий курс – це 12 на сьогоднішній день. По большому счету, он должен стоить 10-10,5. Зрештою, курс гамується тоді, коли сформується парламент і новий уряд, кажуть економісти. І що швидше завершиться коаліціада, то скоріше в Україну потечуть гроші. До кінця року НБУ розраховує аж на 3 кредитні транші від МВФ. Євгенія Скорина, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес». 150 мільйонів євро і додатково 200 мільйонів доларів на реконструкцію газотранспортної системи від міжнародних донорів отримає «Укртрансгаз». Рішення про виділення першого кредиту ухвалили ще наприкінці жовтня. Однак, аби замінити на ГТС кілька ділянок та дві компресорні станції, потрібно вдвічі більше коштів. Другу позику 200 мільйонів доларів пустять на ремонт труби. Рішення про її видачу ЄБРР має прийняти 10 грудня. Розсекречено ціну на південноафриканське вугілля. Як повідомили в «Укрінтеренерго», країну-постачальника вибрали за критерієм ціна-якість. УПАР виявилося найкалорійніше вугілля за найнижчою ціною. Паливо закуповують у порту за ціною 62-64 долари за тонну. Перевалочні і транспортні послуги збільшують ціну до 86 доларів уже в українському порту. Після наступної перевалки загрузки у залізничні вагони і транспортування – вугілля тест, початкова ціна палива збільшується майже вдвічі. Стоїмость на Трипольською ТЕС 110 доларів 35 центів. Стоїмость на Змійовську, ціна на Змійовську ТЕС 112 доларів 22 центів. Ціна угля включає в себе доставку до теплоелектростанції. Багатії теж плачуть. На фоні загального зубожіння українців капітали втрачають і сильні світу цього олігархи. Аналітики порахували, статки українських магнатів від початку року шалено зменшились. Про бізнесменів, що втрачають, розкаже Антон Пшеничний. Український магнат намагається пройти чорну смугу української скрути без втрат, але не посав ці свитка. Статки товстосумів тануть на очах. Ще торік сукупний капітал ста найбагатших українців оцінювався у 67 мільярдів доларів. Вже навесні після окупації Криму вони розгубили 25 із них. На сьогодні спливла майже половина. Це прямі втрати російського ринку, по-перше. По-друге, руйнація фізична самих промислових підприємств і інфраструктури, яка постачає їм ресурси і яка відправляє готову продукцію. Антилідер найбагатшої українець Рінат Ахметов на початку року мав понад 18 мільярдів доларів. Через 10 місяців колишній хазяїн Донбасу не дорахувався 8 з них. Це понад 40% капіталу. Насамперед через збитки компанії «ДТЕК» та «Метінвест». Це значить безробітниця,
Это значит бедность. Разом із Ахметовим на понад 1 100 000 000 збіднів і значно ближчий до влади Віктор Пінчук, тобто розгубив третину капіталу. Причини втрат у зятя Леоніда Кучми та власника Шахтаря одні й ті ж. Звичайно, ті олігархи, які мали до цього часу величезні преференції з боку влади, втрачають серйозно. Постраждали і ті, кого Крим та Донбас не дуже осиротинили – аграрії. Магнат-землевласник Олег Бахматюк втратив 600 мільйонів доларів. Мегаекспортер зернових Олексій Вадатурський – на 40 мільйонів менше. На двох згаяли понад 1 000 000 000. Половину спільних статків. Перш за все, це, звичайно, девальвація гривні. Подорожчало на близько 60%. Те ж саме насіння, паливо, засоби захисту рослин. Хімічний барон Дмитро Фіртер спочатку року втратив 800 мільйонів доларів. Залишилось 1 400 000 000. Більшість його підприємств сконцентрована в анексованому Криму та на Донбасі. А закрити довелося навіть ті заводи, які розташовано близько до фронту. Там наслідки будуть вже екологічні. Катастрофічні, не просто що зруйнований один будинок, а це цілий регіон накриває хімічними речовинами. У мінусі навіть патріотичний жидобандерівець Ігор Коломойський. Незважаючи на тісний контакт із владою, оборудки з недешевими бронежилетами, продаж української нафти дорожче за імпортну і майже 1,5 мільярда гривень заробітку на курсових коливаннях, губернатор Дніпропетровщини і власник Приватбанку збіднішав на 1 100 000 000 зелених. Він втратив покупців, от ще проблема. Тому що як би там не було, а Росія дуже суттєво Коломойського давала йому заробити. А тепер вийшло, він втрачає. Тому сам по собі підприємства та залишилися. Навіть він може там якихось докупити, забрати, додати. А куди продавати продукцію? От проблема. Найменше серед топ-магнатів втратив Петро Порошенко. Президент, попри обіцянки, досі не продав свій бізнес. Його капіталізація за рік впала на 200 мільйонів доларів. Це мінус 22%. У конкурентів щонайменше мінус третина. Петро Олексійович зараз 9-й у списку вітчизняних товстосумів і має всі шанси підібратися до трійки лідерів. Та що візьме гору? Бажання очолити олігархічний Олімп чи власне слово? Антон Пшеничний, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес». І далі у випуску говоримо про такі події. Як отримати Шенген, чому українцям відмовляють у в'їзді до Євросоюзу і коли ми будемо на рівних із європейцями? Мистецтво з молотка. Найбільші аукціонні будинки світу проводять торги шедеврами світової культури. Донжуанство Путіна обернулось скандалом. Російський президент намагався зігріти першу леді КНР. Урізали майже на третину. Штат адміністрації президента цього року скоротили майже на 27%, повідомив заступник глави відомства Дмитро Шимків. З його словами, адміністрація позбулася найбільшої кількості чиновників серед усіх держустанов. Водночас, за такий же період із секретаріату Кабміну звільнились тільки 9% співробітників. Ми також скоротили допоміжні органи при президентові України та органи центральної, і якщо враховувати ще органи центральної виконавчої влади, то на даний момент при президентові допоміжні органи при президентові України були скорочені на 10,8%, а в центральні органи виконавчої влади на 8,12%. Міністр проти Кабміну. Справу Олег Мусій проти уряду почав розглядати суд. Відсторонений голова Мінохорон-здоров'я досі наполягає, його повноваження забрали незаконно. І хоча на Грушевського повертатись не збирається, каже, відстояти свою правду – це справа принципу. А от чи вдалося це міністру, розкаже Анастасія Іванцова. Не змирився з відстороненням. Міністр охорони здоров'я Олег Мусій, якого усунули від справ, прийшов до суду вимагати своєї правди. Каже, прем'єр Яценюк забрав у нього крісло, навіть не пояснивши чому, в офіційному папері. Ну, ви знаєте, він спочатку озвучив на Кабміні одну причину, про те, що не проведені тендери. А потім, десь через 2 тижні, озвучив іншу причину, що відсторонення відбулося тому, що ціни на ліки виросли. А завтра він собі придумає ще якась іншу причину. Тож у суді відсторонений чиновник та його адвокати гнули своєї держзакупівлі ні при чому. Відсторонення незаконне. Вважаємо дане розпорядження Кабінету міністрів незаконним та тим, що не відповідає нормативно-правовим актам Конституції України, Закону України про Кабінет міністрів.
Відповідачі ж з Кабміну відстоювали рішення свого очільника. Навіть службове розслідування провели, аби довести, у чому саме провина безправного міністра. За висновком вказаного акту, організація роботи з підготовки і проведення державних закупівель МОЗ України є незадовільною. І робота кипіла. Сторони закидували одна одну доказами, судді радилися прямо в залі. Втім, засідання все ж таки довелося перервати. Мовляв, у суду бракує матеріалів для рішення. Суд протокольною ухвалою витребував витяг стенограми, а також витяг із протоколу засідання Кабінету міністрів, на якому було прийнято оскарження рішення. Це має також суттєве значення, оскільки потрібно суду зрозуміти, яким чином приймалось це рішення. Та Мусій каже, під час перерви суду це зрозуміти допоможуть. Сьогодні суд ще не готовий приймати правові рішення і очікує, можливо, якихось чергових вказівок, інавгурацію Верховної Ради. Непідготованими, на думку суддів, прийшли відповідачі з Кабміну, тому судочинці надали їм 2 тижні, щоб зібрати докази. Тож час, щоб познайомитися із новими матеріалами, у сторін буде. Суд переніс розгляд справи Олег Мусій проти Кабміну на 25 листопада. Анастасія Іванцова, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес». Перше відділення дитячої променевої терапії, можливість пересадки кісткового мозку від нерідного донора, центр із найновітнішим обладнанням – все це може з'явитись у поки що недобудованому корпусі лікарні «Охматит». Уже рік будівництво там заморожене. Хто його відновить та скільки це коштуватиме, розкаже Анастасія Сєєва. Пусті кімнати, голі стіни та непідготовлена арматура, брудна підлога та шматки бетону. Важко повірити, що вже за рік тут можуть лікувати дітей. А потрібно лише 1,5 мільярда гривень. Та знайти потрібну суму не можуть із 2011 року. Тоді уряд профінансував 390 мільйонів гривень. На ці гроші звели тільки коробку будинку. Общестроїтельні роботи виконані на 55%, 60%. По сетям это около 30%. То есть максимально внешние сети выполнены и разводка, ну, то есть простое что-то, что мы успели сделать. На цьому все. Вже рік об'єкт не отримує жодного фінансування. Тільки на покрівлю потрібно кілька мільйонів гривень, адже без цього дах геть протече. Та керівництво лікарні мріє, найближчим часом корпус добудують. Працюю в цій лікарні керівником 11 років. Це моя мета. І моя мета не тільки як працівника лікарні, як керівника. Я ще є батьком онкохворої дитини. Так що я розумію, що це таке. Якщо вкласти гроші у будівлю вже сьогодні, проект можна буде здати під ключ. За рік на 67 тисячах квадратних метрів з'являться палати для 7 тисяч маленьких пацієнтів та сучасне медичне обладнання. Тут буде 10 хірургічних відділень, тут буде 5 онкологічних і гематологічних відділень. Тут буде відділення інтенсивної терапії, тут буде відділення складної діагностики, тут буде реєстр донорів кісткового мозку. Долучитися до спорудження лікарні обіцяють новообрані народні депутати. Кажуть, внесуть пункт про Охматдит до коаліційної угоди. Ще й міжфракційну групу з цього питання створять. Гроші на дітей знайдуть. Це підвищення акцизів на алкоголь, тютюн і пиво, яке треба визнати алкоголем. Друге, це звернення до українських підприємців, олігархів про те, щоб вони інвестували в реальний проект. Ми готові тут кожного бізнесмена таблички поставити, щоб вони допомогли українським дітям. Поки ж допомогли гривнею на місці. Придбали акційні футболки. Це план корпусу. Тут написано на футболці: тут рятують твою дитину. Уявляєте? І якщо 425 депутатів куплять по 300 гривень, можна вже запустити бодай одну бригаду. Якщо витратити гроші на будівництво зараз, можна врятувати тисячі життів і зекономити десятки мільйонів доларів, запевняють лікарі. Адже кожна дитяча операція з трансплантації кісткового мозку в Європі та Америці коштує близько 150 тисяч євро. У столиці її можна буде зробити значно дешевше. Анастасія Асєєва, Андрій Скрагленко. Новини. Телеканал «Бізнес».
бійцям АТО планують виділяти землю у Биківні. Це Деснянський район Києва. Відповідне рішення Київрада планує ухвалити за два дні на своєму засіданні. Наділи до 10 соток отримують передусім сім'ї загиблих в антитерористичній операції «Киян». Таких столичний голова нарахував майже 40. Загалом роздадуть понад 100 ділянок на 11 гектарах. Вартість сотки тут стартує від 3,5 тисяч доларів. Наступна сесія ми будемо презентувати, комісія буде презентувати алгоритм виділення земельних ділянок, яким чином буде виділятись, кому першочерговість виділення земельних ділянок. Декілька варіантів, які ми, в принципі, вже попередньо обговорювали з певною кількістю бійців, де хто хоче отримати саме земельну ділянку, там з часом побудуватися. І так само це може бути, наприклад, людина просто хоче отримати гроші за земельну ділянку. До Європи без перешкод. З 1 січня кожен громадянин зможе отримати біометричний закордонний паспорт. Головний документ – вимогу ЄС для вільного в'їзду на його територію. Та поки що наші громадяни продовжують грати у лотерею отримання шенгенської візи. Як збільшити шанси на виграш, дізнавався Андрій Погорілий. Уперше до Європи Анна поїхала торік. Необхідні документи дівчина подавала до консульства самостійно. Розібратися, що до чого, допомогли друзі з досвідом. Спочатку, звісно, кажеться дуже страшно, непонятно, нічого непонятно, звісно. Вот. А потом, когда ну, ты уже все понимаешь, где какие документы брать, когда относить, когда консульство принимает, опять же, когда забирать эти документы, становится все понятно. Наступні шенгени дівчина оформляла вже самотужки. Зізнається, щоразу подача заявки нагадує лотерею. Відмовити можуть навіть мандрівникам із досвідом. Така прикра несподіванка спіткала її друзів. У них уже такая достаточно внушаемая визовая история. У них несколько раз были открыты мультивизы по 2-3 года. Как оказалось, почему им отказали? У них не было выписки с банка о текучке средств, получается, за последние полгода. Статистика свідчить, у в'їзді до Європи відмовляють 5% українців. Найпоширеніша причина – помилки в документах. Візу можуть не дати, якщо незрозуміла мета поїздки, не підтверджено проживання, є прострочений кредит або проблеми із законом. Із консульств, яких бояться наші соотечественники, це Італія, Германія, Франція. Самі требовательні, самі жорстокі. Водночас найбільш лояльні до українців консульства Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі, Литви, а також Греції та Іспанії. Збільшити шанси на подорож до Євросоюзу можна, якщо замовляти поїздку через туроператора, адже вони несуть відповідальність за те, що люди повернуться додому. За кожного такого потерянного, скажімо так, туриста, вони платять штраф 500 євро до 5000 євро. Чим більше проплачених у чоловіка турів, екскурсій, автобусний проїзд чи авіабілетів, від них відказати дуже складно, відповідно, більше гарантії, що чоловік повернеться все-таки. Утім, вже наступного року шенгенські візи можуть відійти у минуле. З 1 січня в Україні почнуть видавати біометричні закордонні паспорти. До них вноситимуть відцифрований знімок обличчя, підпис і відбитки пальців. Подорожувати до Європейського Союзу, до країн шенгенської зони без віз будуть мати змогу тільки власники біометричних паспортів. Паспорти старого зразка не скасовуються, вони люди зможуть ними користуватися, але в них повинна була бути віза. Утім, швидко отримати новий документ спершу зможуть не всі. В уряді знайшли рішення – закуповують спеціальні термінали для видачі документів. Сьогодні ми приймаємо рішення виділити 150 мільйонів, більше 600 терміналів купимо. Це означає, що практично в кожному, фактично в кожному районі ми поставимо відповідний термінал. Головна ж інтрига – ціна нового документа. Нині за виготовлення закордонного паспорта впродовж місяця громадянин платить 377 гривень. З них державне мито – 170, адмінпослуги – 87 та 120 гривень – вартість бланка. Хоча ще торік Верховний суд України визнав законною сплату лише держмита. За біометричний паспорт українці платитимуть вдвічі менше. Принаймні так обіцяють чиновники. Перевірити це можна буде вже 1 січня. Андрій Погорілий, Сергій Глушаков та Олексій Попов. Новини. Телеканал «Бізнес». Нових економічних санкцій щодо Росії не буде. Проте Берлін. Наступного понеділка на саміті ЄС обговорять питання нових обмежувальних заходів через порушення бойовиками та Росією мінських домовленостей. Учасники псевдовиборів на Донбасі будуть покарані, от Росія – ні. Мовляв, офіційно Кремль голосування не визнав, а лише заявив про свою повагу до виборів.
Ці вибори ми вважаємо незаконними. Ми розглянемо список людей, які брали участь у цьому голосуванні, і будемо вирішувати, чи є підстави діяти. Цей процес йде повним ходом. Крім того, подальші економічні санкції нині не плануються. Ми зосереджені на інших проблемах. Гуманітарній ситуації в регіоні, зимі, що наближається, і питанні, як досягти реального режиму припинення вогню. Володимир Путін залицявся до дружини правителя Китайської Народної Республіки. Такими заголовками вибухнув інтернет у Китаї. Під час вечірніх урочистостей на саміті АТС російський президент дозволив собі зайвого із першою леді КНР. Путін особисто накинув на плечі Пен Люань покрив. Такий жест жінка прийняла з усмішкою, але одразу зняла плед і наділа пальто. Володимир Путін не тільки порушив норми ділового етикету, а й правила поведінки у східній державі. За кілька годин китайська влада видалила це відео з усіх інформаційних сайтів і соцмереж. Про реакцію лідера Піднебесної Сі Цзіньпіна нічого не відомо. Рубін за 9 мільйонів доларів. Картина майже за 40. Те, що вважається безцінними шедеврами, сьогодні йде з молотка. Листопад – традиційний місяць торгів в одному із найвідоміших аукціонних домів світу – Сотбіс. Які сюрпризи там підготували для поціновувачів розкоші та краси, розкаже Максим Дорошенко. З 1917 по 1925 рік Генрі Форд та його автомобільна компанія випустили понад 10 мільйонів автівок. Увесь цей час швейцарська компанія Патек Філіп збирала один єдиний годинник на замовлення американського магната Генрі Грейвса. Сьогодні цей півкілограмовий кишеньковий часомір із рожевого золота вважається найдорожчим у світі. Це був справжній виклик. 3 роки пішло на вивчення механізмів і розробку дизайну, ще 5 безпосередньо на виробництво. Над ними працювали майстри усієї долини кантону Во. І це справжнє свідоцтво геніальності швейцарців у годинниковій справі, науці, астрономії, інженерії тощо. Для свого часу це була вершина технологій. Крім звичайних, годинникової, хвилинної та секундної стрілок, годинник має ще 24 різні механізми. Зокрема, вічний календар, вказівник фаз місяця, хронограф часток секунди і багато іншого. 15 років тому цей шедевр механіки уперше пустили з молотка. На аукціоні Сотбіс за нього виклали 11 мільйонів доларів. Більшість експертів схиляється до того, що це найкращий годинник Патек Філіп в історії. Годинник складається з 920 деталей. Наприклад, тут він вам покаже карту нічного неба так, як його видно з 64-ї вулиці Манхеттена поблизу Центрального парку і зоопарку. Саме так нічне небо було видно з квартири містера Грейвса. Також годинник розкаже вам, коли в Нью-Йорку підіймається та сідає сонце. Торги вже сьогодні, а аукціонний дім досі не може визначити головний лот. Особлива увага також прикута до 2 дорогоцінних каменів – кашмірського сапфіра насиченого синього кольору та унікального рубіну відтінку «Голубина кров». Рубін має масу 8,62 карата, відомий як граф Рубін. Характеристика проста, на мій погляд. А я 40 років в аукціонному бізнесі. Це один з найпрекрасніших рубінів у світі. Я ніколи не бачив більше ще одного такого розміру. Це ідеальний колір. Колір крові голуба. Це чудовий червоний і феноменальна кристалізація. За прогнозами, вартість рубіна на сьогоднішніх торгах сягне 9 мільйонів доларів. Одними з найдорожчих лотів аукціону Сотбіс залишаються картини. Сьогодні 2 полотна американця Марка Ротко продали за 76,5 мільйонів доларів. Нинішній місяць узагалі для аукціонного будинку унікальний. Сотбіс провели найдорожчі торги за 270 років свого існування. Ось за ці картини та скульптури імпресіоністів і модерністів на початку листопада за один день виручили понад 422 мільйони доларів. Максим Дорошенко, новини телеканал «Бізнес». Майдан у новому парламенті. Чого чекати від учорашніх активістів? Як вони працюватимуть під одним дахом з тими, хто голосував 16 січня за диктаторський закон? І взагалі, чи спроможна нова Верховна Рада витримати виклики, які стоять перед державою? Про це і не тільки. 20.30 у ток-шоу «Хороший день» гість програми відомий сотник Майдану та майбутній нардеп Володимир Парасюк. А я прощаюся до 21 години. До зустрічі.